годинниках. Час починати інформаційний ранок. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Українського військового поранили напередодні незаконні збройні формування. Поблизу Водяного, на півдні Донеччини, ворог відкрив вогонь із мінометів 120-го калібру. Також противник зі стрілецької зброї двічі атакував позиції армійців поблизу Причепилівки, а біля Пісків вів вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів. А на півночі Луганщини ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. І знову на фронті активізувалися ворожі снайпери. Про це українські оборонці розповіли нашому кореспондентові Станіславу Кухарчуку. Його матеріал далі. До свого посту Віталій веде нашу групу лише під прикриттям окопів чи будівель. Після короткочасного затишшя околиці Мар'їнки знову перетворилися на пекло. На позиції найманців заїхали снайпери. Було тихо. Тишина, але зараз у останні дні 3-4 працюють жорстко. Заїхала група й не одна. Аби хоч якось заховатись від снайперського вогню, наші вояки використовують будь-які підручні матеріали або ж навіть спеціальне броньоване скло. Тут набор тріплікс і кальонки. Набор стекол. А наскільки Янин Олександр знається, ще рік тому він працював на фірмі з виготовлення склопакетів, але вирішив підписати контракт і йти боронити батьківщину. Для 44-річного чоловіка ця ротація – перший бойовий досвід. Та свого ворога він вже вивчив досконало. Движення відбувається, ми його слышимо і зрідка бачимо. Но мы прячем свое движение, они прячут свое движение от нас. Смотришь, главное, чтобы не вылазить. І не підставлятися, і других не підставлять. А зміни в поведінці противника можна побачити і неозброєним оком. За останній місяць ворог почав активно застосовувати разом із мінометами навіть ствольну артилерію. При тому, що б'ють не тільки по позиціях наших військових. Останнім часом посилилися обстріли об'єктів цивільної інфраструктури з боку противника, що не дуже зрозуміло навіть іноді. Це провокуючі дії, які настраюють місцеве населення. В частності проти нас, тому що війна не стухає. Чого очікувати від противника, наші вояки поки не знають. Але українська армія готова до бою і здавати свої позиції не збирається. Станіслав Кухарчук, Сергій Мясоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. 12 наших громадян заблоковані на одній з військових баз у Афганістані. Там вони працювали військовими за наймом. Для цього укладали приватні контракти. Здати зброю українці відмовляються, і з бази їх наразі не випускають. В українському МЗС запевнили, працюють над безпечним поверненням співгромадян. Загалом в Афганістані лишилося понад 150 наших земляків та членів їхніх родин. Усіх їх обіцяють повернути. Безпечні шляхи евакуації зараз пропрацьовуються. Щойно з'явиться можливість, громадянам, залежно від їхнього місця знаходження, будуть запропоновані варіанти, що потрібно зробити для того, щоб евакуюватися. І відповідно це стосується також і цієї групи. Щойно буде пропрацьована можливість, і ми матимемо розуміння, що цей шлях безпечний, їм будуть запропоновані відповідні дії. Нагадаю, у понеділок український борт вивіз із Кабула 79 людей. І більшість із них – іноземці, дехто з дітьми. 9 афганців вже офіційно звернулися з проханням надати їм статус біженців. Серед евакуйованих українським літаком була і всесвітньо відома афганська режисерка Сахра Карімі разом зі своєю родиною. Вона вже подякувала за це українській владі у соцмережі. Віце-президент Афганістану Амрулла Салех заявив, що виконує обов'язки глави держави. Політик написав у Твіттері, що за Конституцією він має очолити країну, адже президент Ашраф Гані залишив Афганістан невдовзі після того, як таліби захопили столицю. Віце-президент закликав усіх політичних лідерів об'єднатися, а афганців чинити спротив Талібану. Салех зазначив, що країну не полишав, утім, де саме він перебуває, невідомо. Низка провідних американських ЗМІ звернулася до Джо Байдена з проханням негайно евакуювати афганських журналістів, адже за влади талібів їм загрожує смертельна небезпека. А генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Талібан дати можливість виїхати всім, хто не бажає жити під їхньою владою. Тим часом самі таліби дали прес-конференцію, де розказали, як Афганістан житиме найближчим часом, що розповіли і що зараз відбувається у Кабулі далі.
Вже без хаосу, але з не меншим натовпом. Так виглядає кабульський аеропорт. Попри лояльні обіцянки Талібану, тисячі людей намагаються вилетіти з країни. Американським військовим літаком уже вивезли 640 афганців. 300 людей евакуювали британці, готові вивезти іще 7 тисяч. А Пентагон до кінця місяця планує евакуйовувати по 9 тисяч людей щодня. Втім, дехто із афганців уже змінив панічний настрой. Всі були налякані через раптову появу тут Талібану. Всі кинулися до аеропорту, і ми теж, але потім повернулися. Я хотіла вилетіти до Канади, але в аеропорту все було жахливо, та й ситуація в місті вже краща. Кабул потроху оговтується від шоку. На вулицях стало більше людей. Знову запрацювали ринки, пекарні та аптеки. Відновив ефір один з головних телеканалів країни «Толо Ньюз», на якому працює чимало жінок-ведучих. Одна з них навіть взяла інтерв'ю представника Талібану. Тут відбулися позитивні зміни. Я називаю це позитивом, бо за останні два дні, уперше за 20 років, не було убито жодної людини. Щоправда, є інформація і про масові страти талібами військових у віддалених від Кабулу районах. А ще командири талібів віддають накази передати їм незаміжніх жінок, аби вони стали дружинами бойовиків. Про це розповідають біженці. Тим часом таліби закликали членів уряду повертатися до роботи, а населення виходити з дому без страху і займатися звичними справами. Відбулася перша офіційна прес-конференція талібів після захоплення Кабула. Хочу запевнити міжнародну спільноту, що ніхто не постраждає. Ми оголосили амністію для всіх заради стабільності та миру в Афганістані. Жінки працюватимуть з нами плечем до плеча. Не буде дискримінації. Приватні медіа продовжують працювати вільно та незалежно. Помсти не буде. Ніхто нікого не переслідуватиме. Ми не хочемо проблем з міжнародним співтовариством, але ми маємо право чинити згідно з нашими релігійними принципами. Та, власне, головна проблема якраз у радикальному дотриманні цих релігійних принципів. І зараз лояльність талібів може бути продиктована бажанням легітимізації своєї влади у світі. Тож жінки в Афганістані, попри всі обіцянки, поки переважно сидять удома. А ще купують бурки – це закритий афганський одяг. Навіть іноземні журналістки з міркувань безпеки вдяглися за законом шаріату. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». Литовська влада побоюється, що Лукашенко тепер спрямовуватиме потік афганських мігрантів до литовських кордонів. Наразі близько сотні афганців просять притулку у Литві. Раніше уряд Балтійської країни звинуватив Білорусь у спробах дестабілізації ситуації в країні. Мовляв, білоруська влада навмисно направляла нелегалів до кордонів Литви, аби покарати Вільнюс за підтримку білоруської опозиції. Литві довелося посилити прикордонний контроль. Лукашенко може спробувати створити новий канал для нелегалів до Європейського Союзу, використовуючи авіасполучення або залізницю. Звісно, що ми занепокоєні. Наша розвідка розглядає усі можливі сценарії. Режим Лукашенка намагається дискредитувати Державну прикордонну службу Литви, запускаючи фейки про начебто побиття мігрантів нашими прикордонниками. Це не відповідає дійсності. Кількість загиблих від землетрусу на Гаїті сягнула майже 2 тисяч. Ще близько 10 тисяч травмовані. Місцеві лікарні переповнені. Землетрус силою 7,2 бали стався 4 дні тому на південному заході країни. Внаслідок стихії понад 100 тисяч будинків у регіоні повністю або частково зруйновані. Рятувальники і далі шукають уцілілих і тіла загиблих. 11 років тому внаслідок землетрусу в Україні загинули понад 200 тисяч людей. На цьому поки що все. Повертайтеся о 8:00, покажемо вам більше.